Лайв-студія на 7-му телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Уряд США запровадив санкції проти 20 компаній Гонконгу та материкового Китаю, а також десятків інших компаній та осіб, що працюють у Росії, Туреччині та інших країнах. Ці санкції спрямовані проти організацій, які, ймовірно, беруть участь у підтримці промислової бази Росії та військового розвитку, а також тих, хто займається обходом санкцій США проти Росії. Міністр фінансів Джанет Єлен заявила, що ці санкції спрямовані на те, щоб зірвати та принизити військові зусилля Росії шляхом націлювання на їх військово-промислову базу та мережі, що сприяють її ланцюгу постачання. Державний департамент наклав санкції на понад 80 юридичних та фізичних осіб, які займаються різними видами діяльності, включаючи розвиток майбутніх енергетичних і гірничовидобувних потужностей Росії, ухилення від санкцій і сприяння спроможності Росії вести війну проти України. Крім того, Міністерство фінансів оголосило про санкції щодо майже 200 компаній і організацій з Азербайджану, Бельгії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Словаччини, Гонконгу та материкового Китаю. Ці заходи відбуваються на тлі посилених застережень офіційних осіб США щодо економічної взаємодії Китаю з Росією. У відповідь на звинувачення посольство Пекіна у Вашингтоні підкреслило, що Китай дотримується законів і правил, які регулюють експорт товарів подвійного використання, і підтвердило, що не є стороною конфлікту в Україні. У посольстві стверджують, що торгово-економічна взаємодія Китаю з Росією відповідає правилам СОТ і ринковим принципам. Про санкції США проти китайських компаній говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Анна Власюк, аналітик Київської школи економіки, член міжнародної санкційної групи. Пані Анно, вітаю вас. Вітаю вас. Дякую, що ви з нами на зв'язку. Як довго США попереджали Китай про неприйнятність підтримки Росії в війні проти України і наскільки потужною, відчутною для КНР є ця серія санкцій? США говорили про це майже з перших місяців війни, точніше з того часу, коли почала з'являтися інформація про те, як Росія отримує компоненти, необхідні для виготовлення зброї і товари подвійного призначення. Тільки з'явилася така інформація в пресі, згодом з'явилася інформація про те, що США надсилають сигнали Китаю, щоб вони припинили цей імпорт. Справа в тому, що це насправді стосується не лише війни України і Росії, і ролі Китаю, то це стосується американських технологій. Тому що мікрочіпи, які продає Китай Росії, які ці мікрочіпи є ключовим елементом там і різних інших технологічних елементів, які використовуються Росією, вони зазвичай виготовляються від імені та за допомогою технологій американських компаній. Вони, можливо, виготовляються зазвичай в Тайвані, іноді рідше в самому Китаї, але в будь-якому випадку інтелектуальна власність цих чіпів, технологія, яка закладена в основу створення цього чіпу, належить американським компаніям, таким як Intel, Texas Instruments, Analog Devices, NVIDIA та інші. Тому це питання не лише нашої війни, це питання національної безпеки США, тому що їхня взагалі зовнішня політична доктрина декларує так зване стратегічне суперництво із Китаєм і технологічне стримування Китаю. І зараз американці побачили, що таке стримування Китаю може бути досить неефективним, тому що є багато таких вразливих ділянок в експортному режимі, в режимі експортного контролю. І якщо Китай може в таких об'ємах експортувати товари подвійного призначення до Росії, значить так само Китай може отримувати доступ до тих мікрочіпів та інших технологічних елементів, які США намагаються обмежити до імпорту в сам Китай. Як Китай економічно і політично реагує на санкції Сполучених Штатів? Китай за цей останній, саме останній раунд, який був вчора, тобто це ж не системні санкції проти Китаю, це санкції проти окремих компаній, які, про які відомо, що вони поставляють цю продукцію до Росії. А також є інший трек санкцій саме проти Китаю як такого. Знову ж таки, він не пов'язаний з війною України і Росії. США вводять різноманітного плана, різної ступені жорсткості ці санкції, починаючи, мабуть, з 2012 року. І був такий важливий етап в 2022 році, в літку і в листопаді, коли введено більш жорсткі санкції стосовно експорту певних товарів технологічних і мікрочіпів в Китай і скринінгу інвестицій, як вихідних із США в Китай, так і вхідних із Китаю в США.
Як Китай на це реагує, важко сказати, тому що це Китай, який завжди веде себе дуже обережно, декларує одні речі, говорить, робить інші. Але слід зауважити, що взагалі в Китаї є таке законодавство, по якому вони не визнають так звані односторонні санкції третіх країн. Вони декларують на міжнародній арені, і законодавчо це закріплено, що вони визнають лише санкції Радбезу ООН. А санкції США проти Росії або Євросоюзу вони, в принципі, доктринально, юридично не визнають. Якщо повертатися до нашого головного питання, на вашу думку, як новий пакет санкцій вплине, якщо вплине на політику Китаю щодо стосунків з Російською Федерацією і агресію Російської Федерації проти України? Ми сподіваємося, що все-таки вплине і надійшли їм певний сигнал, тому що, знову ж таки, це конкретні санкції проти окремих компаній, але для Китаю дійсно буде болісно, якщо будуть впроваджуватися санкції саме системні проти країни, як такої. Плюс ми знаємо, що минулого місяця Джанет Єлен їздила в Китай на важливі переговори, там, де обговорювався ряд питань. Ми думаємо, санкції там теж були. Те, що більш афішувалося, те, що вони говорили про перевиробництво батарей для відновлювання енергетики та сонячних панелей Китаєм, яким він завалює міжнародні ринки, таким чином створює недобросовісну конкуренцію для виробників США і в Європі. Але Китай досі залишається максимально залежним в економічному плані від ринків збуту в США і Європі. Тому, звісно, що США і Європа, як найбільші торгівельні партнери Китаю, мають достатньо важелі для того, щоб послати певні сигнали Китаю. Плюс конкретно санкціонування ряду компаній, як мінімум, виводить ці компанії вже з ринку і ускладнює шляхи постачання товарів подвійного призначення для Росії. Тобто, якщо це була якась налагоджена схема, з неї вибувають певні гравці, то Росії треба шукати інших посередників, а так само або створювати інші компанії-прикладки. Для китайських компаній це теж ризиковано, тому що жодна, мабуть, така китайська компанія не може існувати виключно за рахунок торговлі з Росією. І треба торгувати з усім світом, і якщо вона в цьому санкційному списку, то для неї закриваються всі інші можливості робити бізнес далі. Пані Анна, дуже дякую вам за аналітику, за інформацію і за час, який ви приділили лайв-студії на 7-му телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Анна Власюк, аналітик Київської школи економіки, член міжнародної санкційної групи. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Побачимось в наступних ефірах. Дякую, що дивитесь 7-й телеканал. Робіть таке надалі.